хочу з вами поговорити про нинішній стан справ на полі бою. Не будемо занурюватися у деталі, те, що зараз просить не робити Генеральний штаб, тобто не занурюватися, а що там біля Сватового, а що там біля Кремінної Чорубіжного, а що там біля Бахмута, хоча Інститут досліджень війни, до речі, говорить, що послаблюється тиск зараз на Бахмут, бо росіяни виснажуються. Я от радше хочу піти від зворотнього. Якщо Генеральний штаб зараз чергове наполягає на тому, що нам не потрібно говорити про деякі особливості, то ми припускаємо, що ситуація зараз на фронтах, можна сказати, доволі хитка. Тим паче, враховуючи ті фактори, що Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist говорить оті страшні речі, які багатьох українців перелякали, про новий великий наступ, чи то на Київ, чи то на Західну Україну зі сторони Білорусі, про загалом можливість удару з південного напрямку, зі східного напрямку. Ну, страшні речі, реально, тому що нового витка широкомасштабної війни, ми вже знаємо, що це таке, і люди його бояться. Відтак, я припускаю, що ситуація на фронтах і стратегічно зараз доволі хиткою є. Чи погодитесь ви з такою думкою? Якщо так, то в чому ця грань такої дуже тоненька, тонкість грані, в чому вона полягає зараз? Ну, знаєте, щодо хиткості ситуації, я не зовсім можу погодитися з цим положенням. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми маємо чітке усвідомлення того, що противник на сьогоднішній день і на найближчий місяць він не матиме можливості здійснювати серйозні наступальні дії. Ми відслідковуємо ситуацію, ми тиснемо, де можемо, противник намагається контратакувати, але він це робить на одній ділянці фронту, йдеться про Донецьку область, не більше того, де тривають відчайдушні бої. Чи може ситуація змінюватися? Ну, безперечно, може, тому що ми відслідковуємо ситуацію в динаміці. Є чітке розуміння того, що противник зараз відчайдушно намагається зосередити максимум своїх сил та засобів для того, щоб а. спинити український наступ, б. не допустити подальшого просування українських сил оборони на схід та південь, і в зібрати достатньо сил та засобів для того, щоб перейти у рішучий контрнаступ, як вони про це заявляють. Наскільки їм це вдасться, час покаже, адже ми так само не стоїмо на місці, ми продовжуємо заходи бойової підготовки, ми насичуємо свої підрозділи озброєнням, бойовою технікою, ми так само готуємося до нанесення ударів, одночасно відбиваючи наступ противника. Тобто, якщо так от можна сказати, знаєте, ми знаходимося в такій ситуації покеру, де гравці зараз працюють на підвищення ставок, не розкриваючи свої карти і не розкладаючи детально плани своїх подальших дій. Ми можемо робити певні припущення, ну, що є абсолютно очевидними, чого хочуть досягти учасники цієї війни, чого хочемо досягти ми, як Сили оборони України, і чого хоче досягнути ворог-окупант на сьогоднішній день. Але це припущення, які робимо, ну, виходячи з тої інформації, яка є нам доступна на сьогоднішній день. Дуже багато питань є скритими, але сказати, що ситуація надзвичайно хитка, я би не сказав, особливо в стратегічному вимірі, ну, навіть з огляду на те, що противник не має можливості швидко і ефективно наростити ударний потенціал, який би говорив про те, що от вони гарантовано масово здійснюють, наприклад, наступ на Київ, чому я, вибачте, дуже сумніваюсь, або не інше будуть опинення. Пан Сергію, в кінці трішки перебувалася ваша відповідь. Ви кажете, дуже сумніваєтеся в наступі на Київ, або... Так, я дуже сумніваюсь в тому, що противник збере достатньо сил та ресурсів для того, щоб здійснити повномасштабний наступ на Київ, або протягом наступних 3-4 місяців він збере достатньо ресурсів для того, щоб спланувати може, але здійснити операцію оперативного рівня на російсько-українському фронті. А от те, що Валерій Залужний говорив The Economist про 200-тисячне угрупування, яке, ну так, умовно він, звісно, ми розуміємо, що це умовність, десь за Уралом готується і може нанести удар. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я скажу більше, воно вже не за Уралом, це угрупування, ну, можливо, трошки не в такій кількості, але воно вже почало пересування і зосередження, і ми отримуємо інформацію
від наших нового нарощення угрупувань противника і на південному напрямку, йдеться в першу чергу про Маріуполь, і йде концентрація сил та засобів противника ще не в такому темпі, але вона відбувається і спостерігається в районі великих новосілок. Йдеться про, я б сказав так, вугледарський напрямок. Іде серйозна концентрація сил та засобів противника в Білгородській області з метою підсилити угрупування військ, що діє на Сватівському напрямку. Ну і в мене немає жодних сумнівів, що противник буде продовжувати передислокацію для того, щоб зосередити більше військ на напрямку Україно-російської війни. Тобто абсолютно підтверджую, наскільки я маю право підтверджувати слова головнокомандуючого, що так, дійсно, противник налаштований на проведення активних дій. Але для того, щоб їх провести, потрібно буде щонайменше кілька місяців. І як би ці кілька місяців мали би ми використати? Ви знаєте, це знов-таки, повертаючись до того, що, як ми з вами говорили, вже це гра в покер або гра на випередження на сьогоднішній день. Ну, покер тут такий просто літературний аналог. На сьогоднішній день хто швидше збере сили, хто швидше спроможний буде нанести удар, який призведе до серйозних змін, той і виграє цей етап бойових дій. Тому що треба розуміти, що які б ми сили, які б сили противник не зібрав протягом наступних 2-3-4 місяців, цього буде недостатньо, щоб завершити війну. Цього буде недостатньо, тому що противнику, виходячи з його можливостей, в тому числі військово-промислового комплексу, не вдасться просто накопичити стільки сил, скільки вони накопичили на момент 20, готувалися, за їхніми даними, 3,5-4 роки. А тими темпами, які ми отримуємо техніку, не дають нам можливості говорити про те, що ми можемо одним або двома ударами знищити загрозу і звільнити всі наші території. Це неможливо. Тому йдеться про такі поступові кроки оперативного рівня, які дозволять змінити ситуацію для нас на добре, але в разі, якщо це нам не вдасться, то ускладнити наше положення на окремих напрямках. І саме про це ми говоримо, про бойові дії такого оперативно-тактичного рівня. Що стосується нас, ну, для мене, як для мене, то і знов-таки це виключно моя думка. Ми говоримо про вірогідність і доцільність наступу саме на півдні, тому що це створює передумови у разі успіху цього наступу. Йдеться про Мелітополь в першу чергу, щодо повного звільнення півдня України, включно з Республікою Крим. Що стосується сходу, то об'єктивно наше просування в Луганщині створює передумови, за яких противник просто фізично не зможе утримувати північ Луганщини і змушений буде відходити на ті позиції, які він займав до 24 лютого 2022 року. Як ситуація буде розвиватися, побачимо. Але ми зараз відмічаємо досить серйозну концентрацію противника на сході і постійну передислокацію сил та засобів на південний напрямок.